Інфекційна лікарня – єдиний заклад у місті, де лікують дітей з діагнозом ковід. До стаціонару потрапляють діти з високою температурою, яку не вдається збити вдома. Частину важких малих пацієнтів направляють до Дніпра. Із цих 75 діток всього в 19 є пневмонії. Тяжкість перебігу пневмонії абсолютно різна. Зазвичай це середньотяжкий перебіг, без потреби в кисневій терапії, але все одно дітки лікуються, спостерігаються. Більшість із них – це діти з проявами ГРВІ або також надходять з бронхітами, з обструктивними синдромами. І також є частково діти, у які мають кишкові симптоми. Наймолодшому нашому пацієнту було 6 днів. З понад сотні дорослих пацієнтів стаціонару 70 – кисневозалежні. Найчастіше нині госпіталізують хворих з тромбозами, в тому числі на фоні хронічних хвороб. Ми більше бачимо інфарктів, інсультів. Починається з високої температури, там 39-40, і відповідно виникають парези, паралічі у людей. Вони надходять до інших лікарень якби на диференційну діагностику інсульту, виконуються тести відповідно, тому що є температура, і виявляється, що це все на фоні ковіду. Цю хвилю більше у нас кардіопатології. У відносно здорових молодих пацієнтів інфекціоністи часто вперше виявляють цукровий діабет чи гіпертонію на фоні ковіду. Щойно пацієнти долають коронавірусну хворобу, їх переводять до міських стаціонарів терапії, пульмонології та ендокринології для стабілізації стану. Зазвичай будь-яка вірусна інфекція сама по собі, вона провокує розвиток і маніфестацію самого захворювання. Це спостерігається не тільки на фоні коронавірусної хвороби, так спостерігалось на фоні грипу і інших тяжких ГРВІ. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.